пошел там, туда уходит. Линия туда уходит, сам. Там работает. Один. Еще должна быть одна. Да, я знаю, что там. Було завдано приблизно 15 ударів по місту Харкова і по навколо міста Харкова, передмістям міста Харкова. Це переважно ракети балістичні. Зараз працюють робітники ДСНС для того, щоб з'ясувати, який тип ракет був. Попередньо це С-300. Ви бачите, що були влучання. Це фабрика, яка займалася друком, тут друкувалися зошити, книжки. На жаль, була робоча зміна, коли був прильот попередня ракета С-300, влучання пряме в цех, де працювали люди. У нас було 9 ракетних ударів безпосередньо по місту Харкову. Значить, ще 3 удари по населеному пункту Люботин, це Харківський район. Значить, по місту Харкову 2 райони, Холодногірський та Основ'янський. На цьому підприємстві наразі відомо про 6 людей, які загинули, 11 отримали фактично поранення. Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше 50 працівників. There's little insight into how many such weapons Russia has in its arsenal.
Thank you.